Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. На Дніпропетровщині скажений кіт покусав 4 людей. Всі вони отримали лікувально-профілактичні щеплення. Наразі їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ми зв'язалися з одним із потерпілих, Володимира Карасьова. Скажений кіт покусав на дачі. Зараз він з нами на відеозв'язку. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Дякуємо, що долучилися до розмови. Добрий вечір. Розкажіть, як все було, де взявся той кіт і як він на вас напав? Підвечір під'їхав я на свою дачу. Кіт зайшов за мною, правда, заїхав. Я на машині приїхав. Зразу увидів, як ошейник чорний. Особо так непонятно было, что он искажений. Поки я відволікся по ділам, він кущів, випрыгнув, вкусив за ногу. Куди саме вкусив кіт? Ікра. От як виглядала тварина і що особисто у вас викликало занепокоєння? Занепокоєння не дочув. Як саме виглядала тварина? Чи мала вона якісь ознаки? Що у вас викликало занепокоєння? Немножко, як сказати, неохайна. В паутіні вся і рана під глазом була. В ошейнику була облахова, так сказати. Це мене немножко розслабило. Вроді як чиярка кішка. Тобто ви так, зрозуміли? Ви зрозуміли, що кішка, напевно, є безпритульною? Ну, вона не безпритульна, дачна. А скажіть, будь ласка, от після того, як кішка на вас напала, вона втекла, чи намагалися ви її піймати, чи кудись повідомити? Ні, вона вкусила і впокоїлась, рядом сиділа з дому. Потім до мене підійшли сусіди, там ще пару мужчин покусаних. От. З вопросом, що робити. І я теж вже покусаний в це время. Поки ми общались, вона пішла на другий участок і покусала четверту мужчину. Потім і так же само сіла рядышком возле крыльца, як ні в чому не бувало. Ну, поки созванивався я з братом, він ветеринарний врач, ну, на пенсії. Що з нею робити, поки я там на другому участку був. Постраждали четвертий, достав цю рушницю. І застрелив. Розкажіть, будь ласка, до якої лікарні ви звернулися, яку допомогу вам там надали? Шіста лікарня. Травмпункт шостої лікарні. Там вам зробили відповідні щеплення? Так, да, і все. Обработали рани і щеплення. Все. Як зараз себе почуваєте? Прекрасно. Ніяких послідок. Дякуємо, що ви долучилися до розмови і розповіли нам про інцидент, який з вами стався. Будемо сподіватися, що жодна людина і жодна тварина більше не постраждають. Я нагадаю, Володимир Карасьов був з нами на відеозв'язку. Далі розмову продовжимо в студії з лікаркою ветеринарної медицини Дніпровської районної державної лікарні Данутою Фурман. Данута, добрий вечір. Дякуємо, що долучилися до розмови. Розкажіть, як підтвердили сказ у кішки і як взагалі діагностують це захворювання у тварин? Добрий вечір. Сказ у кішки було підтверджено в державній регіональній лабораторії у вірусологічному відділі методом МФА, тобто це люмінесцентна діагностика, досить швидкий метод діагностування, тобто від хворої тварини був зроблений мозок-відбиток і пофарбований. Тобто сказ був підтверджений позитивним результатом, тому не проводилась біопроба, яка триває близько 30 діб. І
Біопроба проводиться, коли тварина жива, правильно? Біопроба проводиться на лабораторних мишах. Їх заражають, потім беруть від них на дослідження патматеріал, і вже тоді можна сказати точно, чи є сказ у досліджуваної тварини. Якщо метод люмінесцентної діагностики одразу показує позитивний результат, то біопробу немає сенсу проводити. Так, проводити. Тобто наразі в даному випадку одразу було підтверджено те, що тварина хвора на сказ. Але дуже добре, що люди почали вакцинуватися, не чекаючи вже підтвердження від лабораторії. А де саме, у яких лабораторіях Дніпропетровщини можна провести діагностику тварини на сказ? Наразі єдина лабораторія, яка проводить дослідження на сказ, це Дніпропетровська регіональна державна лабораторія ветеринарної медицини. Чи виявлені випадки сказу у інших тварин Дніпровського району? Власне, де стався інцидент? Цей інцидент з кішкою стався в садовому товаристві «Троянда» номер 1. І туди накладений карантин від 29 серпня, який буде продовжуватись 2 місяці, якщо не буде нових спалахів сказу. І на даний момент в осередку сказу проведена робота по роз'яснювальна робота з людьми з приводу того, чим небезпечний сказ, і потрібно вакцинувати домашніх улюбленців негайно. І проведена вимушена вакцинація. Тобто, от, власне, більше випадків сказу у тварин у Дніпровському районі не зафіксовано станом на тепер. Станом на тепер по нашому району не зафіксовано випадків сказу. Які надалі профілактичні заходи будуть проводитися фахівцями Держпродспоживслужби у тому районі, про який ви говорите? На даному етапі накладений карантин, який забороняє ввезення або вивезення тварин, які не щеплені проти сказу. Всі тварини, які знаходяться в осередку, незалежно від того, вакциновані вони чи ні, вони підлягають примусовій вакцинації ще раз. Наразі має бути контроль і ведеться робота з місцевими органами влади для того, щоб зменшити кількість безпритульних тварин, а також їх стерилізація, чіпування, вакцинація. От, власне, скажіть, будь ласка, скільки тварин вакциновано з дня, коли стався інцидент, і до сьогодні? Безпосередньо в осередку спалаху у нас вакциновано 120 собак і котів, тому що це садове товариство, і люди приїжджають туди на тимчасове проживання, тобто там постійно ніхто не проживає. Відповідно, своїх тварин вони привозять з собою, або ті тварини, які там знаходяться, були привиті. Загалом на навколишніх місцях і селах було привито 325 тварин собак і котів. От, власне, як місцеві відреагували на подію? Більше стали вакцинувати своїх домашніх улюбленців? Так, звісно, ця подія дуже вплинула на місцевих мешканців, тому що сказ – це дуже небезпечне захворювання, яке викликається вірусом, рабіосвірус, і воно характеризується тим, що воно вражає дуже швидко центральну нервову систему і закінчується завжди летально. Сказ наразі не є хворобою, яка лікується. Тобто єдиний метод боротьби зі сказу є вакцинування домашніх тварин. І тому люди, бачачи результати, ті, які відбулися з безпритульною кішкою, почали масово вакцинувати своїх улюбленців.
Щодо наявності вакцин та імуноглобуліну від сказу, в обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили наступне. У 2022 році від укусів тварин постраждало більше 4,5 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Із них щеплено більше 2 тисяч осіб. Інші покусані за медичними показаннями не потребували вакцинації. За 6 місяців 2023 року до медичних закладів звернули 3 тисячі покусаних тваринами людей, із них щеплення отримали 1,5 тисячі пацієнтів. Наразі у медичних закладах Дніпропетровщини у наявності 4 тисячі доз вакцин від сказу та 1,5 тисячі мілілітрів імуноглобуліну. Цього об'єму, за словами фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб, вистачить приблизно на 20-30 осіб. У закладі наголосили, введення імуноглобуліну потребують не всі пацієнти, а лише ті, яких покусали дикі тварини, і наразі в області очікують на отримання нової партії вакцин. Ми почули, Данута, зі статистики, що ситуація з імуноглобуліном в області для людей на сьогодні доз не так багато, а скільки вакцин від сказу для тварин є у регіоні? Вакцини проти сказу у регіоні є, регіон забезпечений в повному обсязі, тому всі бажаючі, а також відповідальні люди можуть звернутися по вакцину для своєї тварини, свого улюбленця. Також вакцинації проводять лікарі в приватних клініках, і якщо є якісь сумніви з приводу державної вакцини, яка є безкоштовною, то можна звернутися до ветеринарного фахівця в приватну лікарню і там зробити щеплення тою вакциною, яка буде людині більш до душі. А скільки тварин вакциновано з початку року? З початку року в нас вакциновано котів 60 тисяч 364 голови і собак 96 тисяч 265 голів. Чи змінилася якось ситуація з війною? Скільки випадків сказу зареєстровано з початку року? Більше це чи менше у порівнянні з минулими роками? Справа в тому, що минулого року було зафіксовано лише 8 випадків сказу, а в цьому році зафіксовано 24 випадки сказу, тому якось збільшилось. Ось ці випадки сказу, вони зафіксовані серед безпритульних тварин, домашніх, диких? Ці випадки сказу – це і безпритульні тварини, і домашні, і є червоні лисиці. Які ознаки має тварина зі сказом і наскільки швидко прогресує, розвивається ця хвороба? Ця хвороба має декілька видів перебігу, і він буває латентним, тобто скритим, і буває агресивність. Також всі думають, що сказ – це класична стадія, коли тварина спіною у рота біжить на вас. Зазвичай в латентній першій стадії тварина є досить лагідною, досить апатичною. В неї може не виділятися велика кількість слини. Це відбувається на протязі 3-5 днів від моменту зараження. Тобто нічим не відрізняється від інших тварин. І в цей момент вона може напасти. Вона може в перший момент не нападати, вона може просто своєю лагідністю обслинити вас, і якщо на шкірі будуть подряпини або слина попаде на слизові оболонки, то може бути зараження сказом. Якщо зустрівся з такою твариною, у якої є ознаки сказу, що необхідно робити, як себе поводити? Ну, по-перше, якщо це тварина безпритульна, і ми розглядаємо випадок на дворі, то людям необхідно уникати великих зграй собак, або якщо вони бачать тварину, яка наближається до них і має нездоровий вигляд, якийсь
сплутана шкіра, нездоровий блиск в очах, косоокість, і немає поруч, ну, якщо це в випадку собаки, там немає цуценят, бо вона не захищає їжу. Тобто тварина не є типовою поведінки, то, звичайно, треба обходити і за можливості якось... Куди повідомити про такий випадок, якщо зустрівся з такою твариною, з тими ознаками, про які ви розповідаєте? Повідомляється в першу чергу в місцеву ветлікарню до ваших дільничних лікарів, а також повідомляється в органи місцевого самоврядування, дільничних поліцейських. І тоді вже йде вирішення питання щодо цієї тварини. Загалом безпритульні тварини – це є проблема сьогодення, тому місцеві громади вирішують це питання, залучаючи до цього платні зооконтролі, які приїжджають, відловлюють, стерилізують, чіпують, вносять в базу електронну бездомних безпритульних тварин. І вакцинують, відпускають цих тварин одразу на їхнє місце перебування і таким чином скорочують чисельність і профілактують сказ. Якщо є така тварина з підозрою на сказ, то що з нею відбувається далі? Тобто її там тримають, діагностують якийсь час? Якщо тварина є вашою власною і ви з якихось причин не вакцинували її, то, звісно, по можливості ви її відокремлюєте і спостерігаєте за нею приблизно 10 діб. Якщо з твариною нічого не відбувається, також ви можете запрошувати ветеринарного лікаря для огляду цієї тварини. Якщо тварина не виявляє ознаків сказу, то тоді все в порядку. Якщо це тварина, безпритульна, підбігла і вкусила вас, то чекати не треба. Треба одразу звертатися до лікарні, до лікаря-рабіолога, який вже прийме рішення стосовно лікувально-профілактичних щеплень. Що робити далі? Якщо це тварина вакцинована і укус був спровокований, особливо діти страждають від покусів, і загалом це власні тварини частіше за все вдома кусають, то хвилюватися не варто. Ви сказали, що зараз у державних ветеринарних клініках проводяться безкоштовні щеплення, тобто кожен власник собаки чи кота може звернутися і отримати цю послугу безкоштовно, правильно? Так, звісно, вакцинами в клініки забезпечені і вакцина Рабістар готова до вживання. Сама послуга теж безкоштовна? Сама послуга ветлікаря, ін'єкція, вона коштує 16 гривень, але це не дуже великі гроші і просто за те, що лікар використовує вакцину, він має звітуватися. Тобто ці кошти він кладе у касу і здає. Тобто сама вакцина є безкоштовною, заплатити треба 16 гривень за саму послугу і убезпечити себе, свого домашнього улюбленця від такого небезпечного захворювання, як сказ. До речі, чи можна врятувати тварину хвору на сказ? На жаль, сказ є невиліковним, тобто ні тварину, ні людину неможливо врятувати. Єдине, що можна зробити, це профілактично вакцинуватися. Чи вакцинують від сказу безпритульних тварин зараз у Дніпрі та нашому регіоні, і хто опікується, займається цим питанням? Цим питанням займаються зооконтролі у місті Дніпрі, тобто вони відловлюють тварин, вони стерилізують і вакцинують від сказу. Стосовно нашого Дніпровського регіону, то місцеві органи самоврядування, наприклад, Солонянський район, він запрошував Харківський зооконтроль і відлов був безпритульних тварин з подальшим їм чіпуванням, вакцинацією і стерилізацією. Всі тварини повернуті на попереднє місце проживання. От дикі тварини, у який спосіб їх вакцинують і чи вакцинують зараз під час війни? Диких тварин вакцинують пероральною вакцинацією шляхом розкладання приманки. Зараз це питання стоїть на контролі.
У чаті села Дослідне Дніпровського району мешканці обмінюються відео та фото лисиці, яка приходить до місцевих в гості. Зараз ми зможемо побачити їх на екрані. Її звати Аліса, так назвали роду хвостату люди. Запевняють, вона не несе небезпеку для оточуючих, начебто вакцинована. Діти з нею подружилися і навіть підгодовують. Лисиця частенько гуляє дворами житломасиву, людей не боїться. Навіть під час пікніків підходить близько в надії отримати смаколики. Данута, я хотіла запитати, от якщо лисиця навіть вакцинована, хоча ж ця інформація не є перевіреною, достеменною і підтвердженою, чи дійсно вона не несе загрозу для людей? Вакцинована тварина має бути вакцинована кожного року з трьохмісячного віку. Якщо лисиця вакцинується кожен рік і в неї є відповідальний власник, який має відповідні документи про щеплення, то вона є безпечною. Якщо ця тварина дика, то диким тваринам не є притаманним спілкування з людьми. Вони уникають людей, уникають домашніх тварин. Тобто, якщо немає підтверджувальних документів про те, що лисиця є вакцинованою, то вона несе дуже велику загрозу для домашніх улюбленців, дітей і дорослих. Особливо дітей, тому що діти більш складніше і швидше переносять цей вірус завдяки тому, що в них менше виробляється імунітету і вони підпадають під зону. Що ви рекомендували мешканцям села Дослідне, які приручили руду хвостату? Якщо мешканці села Дослідне мають змогу взяти під опіку хвостату лисицю, то нехай це роблять, нехай буде відповідальний власник, який буде з відповідними документами і щеплювати її кожного року. Якщо цього немає, то обмежити спілкування з лисицею, не підгодовувати, щоб вона могла повернутися безпосередньо в свій ареал існування і бути максимально обережними, тому що це є дуже небезпечно. Дякую вам, Данута, що ви відповіли на всі наші питання. Я вам пропоную рубрику «Бліц». Я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротко відповісти. Чи є у вас домашні улюбленці? Якщо так, то хто? Так, в мене є кішка, це порода бурма, і вона нам дісталася додому з іншого міста, тому що люди не мали змогу її прогодувати. Переселенка кішка. Так, вона внутрішньо переміщена особа. Ким ви мріяли стати у дитинстві? Ветлікарем, бачите, це, певно, той випадок, коли мрієш і здійснюється бажання. Можу припустити, що у дитинстві ви підгодовували безпритульних тварин і приносили їх додому. Так, звісно, дому доставалося багато, але я притаскувала тільки собак. Якось коти обійшли наш дім стороною. Ваша улюблена книга теж про тварин, чи, можливо, їх декілька? Улюблена книга наразі це Люка Дашвар. «Село не люди» – єдина згадка про тварин. Там описані тварини, ті, що стали безпритульними після того, як там здійснилися тривожні події, і що відбувається з тваринами після того, як вони лишаються без людей. Я так можу собі припустити, що ви людина дуже зайнята. І, власне, як починаєте свій ранок? Чи як любите його розпочинати? Люблю бігти на маршрутку. Щоб встигнути на роботу. Встигнути на роботу. Як зазвичай проводите свої вихідні? Ну, от літом це, як, певно, у всіх консервація. Слава Богу, літо закінчилося, тепер будемо більше відпочивати. Моє одне із найулюбленіших запитань – що зробити найперше, коли настане наша перемога? Ну, відкоркуємо пляшку ігристого, а також поїдемо на море.
Дякую вам, Данута, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Данута Фурман, лікарка ветеринарної медицини Дніпровської районної державної лікарні, сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.